Інформаційний марафон на п'ятому каналі продовжується. Маю представити першого спікера, чи то пак спікерку. З нами на зв'язку Агія Загребельська, співзасновниця проекту «Ліга антитрасту», державного уповноваженого антимонопольного комітету України в 2015-2019 роках. Агія, рада вас бачити. Доброго вечора. Знаєте, ми кожен день рахуємо, який день війни проживаємо, вже більше 100. І коли ми на початку в березні говорили, що все, Україна більше ніколи не буде такою, як була, і українці дуже сильно змінилися, то зараз ми маємо констатувати той факт, що і світ ніколи не буде таким, як до 24 лютого, що світ кардинально змінився і змінила його, на щастя чи, на жаль, ця війна. Хочу почати з економічних змін, які відбулися в світі, тому що я не знаю, чи країни очікували, що буде такий шалений вплив на економіку і на продовольче забезпечення в країнах, які б здавалося далеко від Росії і далеко від цієї війни. Що ви скажете, який ваш висновок? Знаєте, дійсно світ змінився і в економічному плані також. І я б не говорила про всі країни однаково. Чому? Тому що є країни, які усвідомлювали, що буде. І якщо ми зараз піднімемо прогнози Давоського форуму останнього, який був перед вторгненням, то ми там якраз побачимо і продовольчу кризу, і енергетичну кризу, і більшу частину тих криз, якими сьогодні зіткається світ. Тобто окремі країни усвідомлювали, що буде, і готувалися. Деякі країни, які брали участь в цих кризах, які фактично є їх творцями, вони тим більш готувалися до цього, для прикладу, той самий Китай, який накопичував продовольство. Але були країни, які не очікували цього і, відповідно, зустріли цю кризу непідготовленими. І насправді ми можемо подивитися, що чим слабша країна або чим міцніші зв'язки вона мала з Росією, тим менше вона підготовлена до цієї кризи. Якщо говорити, як змінився світ економічно, звичайно, перше, що спадає на думку, це оборонні бюджети. Оборонні бюджети і те, скільки сьогодні коштують акції оборонних компаній, наскільки збільшується закупівля і виробництво саме продуктів ОПК у всьому світі, це зброя, це інше обладнання, яке допомагає в обороні. Друге, звичайно, енергетика. Тобто ми спостерігаємо, наскільки суттєво, просто фундаментально змінюються світові поставки енергоресурсів. А той ресурс, який ще вчора прямував в Азію, він починає їхати на європейський континент. Ті ресурси, які навпаки направлялися на європейський континент, вони починають спрямовуватися в азійські країни. Змінюється суттєво логістика енергоресурсів і, звичайно, з одного боку ми спостерігаємо, як країни збільшують внутрішній видобуток викопного палива, з іншого боку ми спостерігаємо, як країни відмовляються від імпорту і намагаються покрити частину імпорту якраз прискореною відмовою від викопного палива. І, для прикладу, ті ж самі європейські країни, вони сьогодні суттєво прискорюють свій зелений курс для того, щоб позбутися цієї залежності. Знаєте, хочу продовжити тему продовольчої кризи, тому що мені здається, що навіть сама Україна, ну, можливо, в мене таке поверхове ставлення, не очікувала, що вона так багато робить для світу в плані продовольчого забезпечення. Тобто ми зараз розуміємо, що ціна продовольства збільшиться, ну, не лише там, це не лише загроза для країн Африки, яким загрожує голод через недопоставку зерна, а фактично здорожчання продуктів буде в кожному європейському чекові через війну в Україні. І все це вплив того, що відбувається у нас. Змінити ситуацію не можна, така є об'єктивна даність. Європейці мають зрозуміти, що причина цьому російська агресія. Чи розуміють вони це? Я думаю, що вони розуміють, але вони зобов'язані дивитися на ситуацію ширше. Тому що, звичайно, для нас це російська агресія, і ми, звичайно, на цьому постійно акцентуємо увагу. Але європейці і будь-які країни, які є відповідальними, вони зобов'язані зі свого боку будувати світовий порядок таким чином, щоб випадання з тієї чи іншої причини однієї чи двох країн з ланцюжків поставок, воно не повинно спричиняти кризи. Тому що сьогодні, звичайно, це війна, але могли бути і інші причини, через які Україна припиняє постачати продовольство. І це абсолютно ненормальна ситуація, коли всі продовольчі ланцюжки постачання через це ламаються і фактично в світі продовольча криза. Тобто, з одного боку, це, звичайно, сьогодні для того, щоб прямо зараз цей виклик подолати. А Захід просто зобов'язаний разом з нами знайти шлях для деблокади українського продовольства. Але
Але на майбутнє ми вже бачимо по тій комунікації, яка іде, що Захід робить висновки, що потрібно все ж таки йти до прозорості запасів. Тобто не має бути такого, що в Китаї або в якійсь іншій країні запаси продовольства є державною таємницею. Це має бути прозоро для того, щоб одні країни не накопичували продовольства, а інші не голодували. Світ має йти до прозорості бірж з продажу ключових саме зернових і так далі тих товарів, які обов'язково потрібні для продовольчої безпеки. А світ має йти в напрямку конкурентного середовища, тому що це також ненормально, коли кілька компаній контролюють ринок продовольства. Тому це дає фактично це все є базою, яка дозволила Путіну використовувати продовольство як зброю. І якщо б ці процеси вже були налагоджені, то звичайно Росії було б складніше використати продовольство як зброю. І я сподіваюся, що з одного боку світ допоможе нам розблокувати наші порти, щоб вирішити нагальну проблему. А з іншого боку, що ми всі зробимо висновки і вживемо заходів для того, щоб ринок продовольства став прозорішим, щоб у жодного диктатора не було можливості використати продовольство як зброю. ВПК, військово-промисловий комплекс, ви почали про це говорити, а я хочу запитати ось про що. Пам'ятаєте, в радянські часи був такий термін «гонка вооружені» в світі, і намагалися припинити. Так, чи не здається вам, що зараз ця війна запустила цей пусковий механізм нової гонки озброєнь, тому що фактично країни Європи, які під парасолькою НАТО, які не дуже замислювалися про своє озброєння, зараз націлені на те, щоб розвивати ВПК, новітня техніка наступальна, новітня техніка захисту. Фактично зараз поставки зброї йдуть в Україну, вона тут, грубо кажучи, утилізується, світ тим часом робить нову зброю. Ми в таких реаліях будемо далі жити. Ви знаєте, я зараз розділю відповідь на дві частини. Перше, з приводу парасольки НАТО. Тут важливо розуміти, що НАТО не має власної армії. Тобто, фактично, країни Європи, які були членами НАТО і які були зобов'язані виконувати вимоги НАТО з приводу інвестування 2% ВВП на оборону, цього не робили. Да? Тобто, тут якраз питання до цих країн. І сьогодні вони не перевищують цих 2%, вони намагаються досягнути цих 2%, які були, по суті, обов'язковою вимогою НАТО, для того, щоб НАТО було потужним і могло всіх захистити за статтею 5. Друге питання з приводу того, що чи не йдемо ми в напрямку холодної війни. Воно дійсно сьогодні так виглядає, але є суттєва відмінність сьогоднішнього дня від минулого. Тим, що сьогодні, от ми дуже часто з вами критикуємо Макрона, Шольца або інших світових лідерів за те, що вони спілкуються. От чому відмінність сьогоднішнього часу від минулого? Що з одного боку країни нарощують своє озброєння, але з іншого боку вони постійно говорять про важливість дипломатії. Вони зберігають відкриті канали зв'язку. Вони постійно, знаєте, це є такий термін, зараз використовують Сполучені Штати, огородження в відносинах. Тобто вони постійно тримають оце огородження в відносинах для того, щоб мати можливість подзвонити один одному і щоб не було невиправданої ескалації. І ось поки світ буде поєднувати збільшення виробництва зброї як стримуючий фактор з одного боку, а з іншого боку активізація дипломатії, активізація спілкування і використання максимально дипломатичних каналів для того, щоб не допускати ескалації, воно не буде нам загрожувати тим самим, чим нам загрожувало воно в минулому, ця холодна війна і гонка озброєнь. Але, на жаль, сьогодні Путін всьому світу довів, що часи комфорту дійсно вони пройшли, і якщо якась країна, якийсь народ хоче почувати себе в безпеці, не дивлячись на його розміри, навіть якщо це дуже маленька країна, вони, на жаль, мають мати потужну армію, тому що це найкращий стримуючий фактор для будь-якого агресора. Тобто це нова реальність, якій ми маємо жити. Але важливо дипломатія, важливі каналі зв'язку, щоб воно не пішло у світову війну. Щодо дипломатії і щодо взагалі західної політики, ця війна, мені здається, принесла, вибачте, я скажу, позитив для західної політики. Вони стали приймати рішення швидше, вони перестали займатися дипломатичним таким, знаєте, словоблуддям, почали називати речі своїми іменами. Ну, я не пам'ятаю, щоб президенти Сполучених Штатів так чітко і категорично називали речі своїми іменами, Путіна злочинцем, а те, що відбувається в Україні, геноцидом. Тобто,
щоб це прозвучало, для цього мали пройти роки, тисячі засідань. Зараз це відбувається дуже швидко. Зеленський сьогодні на прес-конференції з Урсулою фон дер Ляєн сказав, що якщо Європа не затвердить кандидатство України в члени ЄС, то вона поставить під питання функціонування такої інституції, як Європейський Союз. Це недослівно, але суть я вам передала чітко. Світ міняється швидко, нові безпекові утворення плануються, нові дипломатичні, політико-дипломатичні утворення. Це позитив, як ви вважаєте? Звичайно, те, що світ навчився реагувати швидше, це позитивно. Тому що якщо ми згадаємо слова того ж Сі Цзіньпіна, то він вважає, що головний мінус демократії, через який вони можуть програти, це те, що вони дуже довго приймають рішення, бо вони мають радитися. А автократії, там, де цар сказав, піддані зробили, нібито все відбувається швидше. Тут, звичайно, він не згадує про те, що завдяки тому, що цар сказав, а піддані зробили, ми маємо оці провали, які має Путін фактично в Україні, тому що якби в автократіях за правду не вбивали, то можливо автократи прозуміли, і той же Путін розумів би, що його чекає в Україні. Але то вже інша історія. Дійсно, демократії намагаються цей недолік подолати і пришвидшувати максимально процес прийняття рішень. Це добре. Друге, що добре, до речі, я хотіла сказати, що Захід на сьогодні зробив висновок, що торгівля не захищає від агресії. Це важливо, бо весь цей час вони думали, що якщо торгувати один з одним, то нападу не буде. І якщо вони зробили 24 лютого цей висновок по Росії, то сьогодні ми бачимо, як вони такий самий висновок вже починають робити по Китаю. Якщо говорити про слова Володимира Зеленського на зустрічі, після зустрічі з Урсулою фон дер Ляєн, то тут, мені здається, є трохи завищені очікування, які створені в українського суспільства з приводу цього кандидатства, тому що ми маємо пам'ятати, що Європейський Союз – це перш за все економічний союз і лише потім оборонний союз. А для того, щоб бути членом економічного союзу, є дійсно низка вимог, які потрібно виконати. І це не тільки копенгагенські критерії, про які ми багато говоримо. Є ще й критерії, які стосуються економіки, які стосуються ВВП, які стосуються державного боргу. Є дійсно питання, які піднімає сьогодні Копенгаген, які стосуються верховенства права. Є критерії важливі, про які ми часто забуваємо, готовності самого Європейського Союзу до розширення. Є країни, такі як Північна Македонія, для прикладу, які багато років тому навіть назву своєї країни змінили для того, щоб увійти до ЄС, тому що це була вимога Греції, що вони мають змінити назву. Сьогодні у них є вимога з приводу від Болгарії, що вони мають переписати тепер свою історію для того, щоб увійти до ЄС. Тобто тут дуже багато різних деталей, і дійсно сьогодні у нас така ситуація, коли вже у суспільства завищені очікування, і ми вже вважаємо, що кандидатство це настільки важливо, що якщо нам не дадуть кандидатство, то нас зрадили. То Європейський Союз поставлений в умови, коли він дійсно має шукати з цих завищених очікувань вихід. І скоріш за все, це буде той вихід, про який написала нещодавно видання Bloomberg, що це буде статус кандидата, але кандидата з умовами, що стосуються верховенства права та боротьби з корупцією. От хочу відверто почути від вас думку щодо санкцій і щодо економіки України. Ми радіємо шостому пакету санкцій, аналізуємо його, говоримо про сьомий пакет санкцій, але водночас ми констатуємо, що ВВП України падає 30-50% до кінця року. Порівняйте, будь ласка, економічний стан Росії після всіх цих пекельних санкцій і економічний стан України з підтримкою, з фінансовою підтримкою, з донорством, з військовою підтримкою. Кому гірше? Знаєте, ми маємо з вами не міряти короткостроковими періодами, а міряти довгостроковими періодами. Якщо говорити про короткостроковий цей час, то дійсно Україна, втративши території, Україна, втративши таку кількість промисловості, заводів, які були знищені, Україна, яка втратила величезну кількість людей, і це не тільки ті люди, які віддали своє життя заради України, це і люди, які покинули, вимушені були покинути Україну, це там більше 6 мільйонів на сьогодні
сьогодні біженців, воно, звичайно, набагато суттєвіше б'є по ВВП України, ніж сьогодні всі санкції спроможні навіть теоретично бити по ВВП Росії. Тобто не може жодні санкції взагалі в світі настільки велику економіку, яка була настільки інтегрована в увесь світ, вбити настільки швидко. Це неможливо. Ми можемо подивитися на це, наприклад, Ірану, на якого було накладені найбільші санкції. Зараз, звичайно, Росія його перегнала, але були накладені величезні санкції. Це була набагато суттєвіше менша економіка, ніж Росія. І все одно вони не зупинили його в розробці ядерної зброї і так далі. Да? Тобто в нападі на кораблі. Тобто ми все це сьогодні бачимо. Але що важливо, що для України довгостроковий ефект від цього, він буде позитивний. Тому що якщо Україна буде далі рухатися по євроатлантичному напрямку, то у нас будуть і гроші на відновлення, а це буде величезні вливання в економіку, будівництво, інвестиції і так далі. Тобто, насправді, багато інших країн і багато інших підприємців, бізнесів, вони будуть зацікавлені інвестувати в Україну, тому що Україна – це буде новий бренд після перемоги, відомий у всьому світі, і який буде надавати тієї ж самої відомості всім цим інвесторам, які будуть сюди приходити. А Росія навпаки. У Росії немає в найближчі десятиріччя, кілька десятиріч, взагалі можливості підніматися і не буде. Навіть якщо в Росії зміниться керівництво і вона буде перетворюватися на демократичну країну, десятиріччями на ногах її бізнесменів будуть висіти гирі цього технічного дефолту, оцієї пам'яті всього цього бізнесу, як він був вимушений звідти втікати. Всіх цих наслідків санкцій і всього іншого. Тому, хоча і сьогодні нам гірше, але санкції однозначно призведуть до того, що в майбутньому, через рік, через два, через п'ять, через десять, і навіть через 30, нам буде суттєво краще, ніж Росія, і наша економіка буде розвиватися набагато швидше, буде сильнішою, ніж російська економіка. Давайте поговоримо про реалії сьогоднішнього економічного життя в Україні. Я дуже багато чую від економістів, що зараз треба підключати креативність в пошуку нових напрямків розвитку, тому що всі старі, ну, скажімо так, формули, вони зруйновані, і старі економічні моделі не працюють, бізнеси зруйновані, люди шукають, як розвиватися, як заробляти, як виживати в цих умовах. На що б ви б порадили робити ставку? Знаєте, складно, звичайно, кожному окремому бізнесмену, бо для кожної окремої людини знайти рецепт, тому що загальних рецептів немає, і кожен має робити те, що він вміє краще за все робити, те, до чого в нього лежить душа. Але якщо говорити про країну в цілому, то, для прикладу, ще до вторгнення мало хто з нас знав, що 90% ніону, з якого Сполучені Штати виготовляють напівпровідники, ті, які сьогодні є найдефіцитнішим і найважливішим товаром в світі, їх називають газом і нафтою 21-го століття, воно виготовлялося в Україні. Тобто, як виявляється, ми виготовляємо настільки важливий і потрібний товар і постачаємо його в Сполучені Штати. Знову ж таки, сьогодні в парламенті, я знаю, що лежить законопроект, і ми сподіваємося, що він пройде парламент з приводу легалізації медичної марихуани. Ми маємо подивитися в цьому напрямку, як би воно, можливо, смішно не звучало, але насправді це той товар, який буде користуватися попитом багато років попереду, і перш за все медична галузь, і Україна є дуже сприятливою з точки зору її природних ресурсів для її вирощування. І ми можемо на цьому заробляти дійсно великі гроші. Тобто треба відкинути наші ці стандарти, знаєте, такі погляди на це і подивитися на це ширше. Крім цього, в Україні дійсно дуже багато висококваліфікованих IT-спеціалістів. Вони дуже круто навчилися за цей час кіберзагроз з боку Росії. Тому що таке кібербезпека? Ми вже насправді можемо навчати і допомагати іншим країнам долати кіберзагрози, враховуючи ті виклики, з якими ми зіткнулися з боку Росії. А на сьогодні кібербезпека є дуже користується дуже великим попитом у всьому світі, враховуючи те, скільки кібератак відбувається. Ми можемо також ці послуги надавати. І перелік насправді довгий. Зараз у нас, я знаю, що у нас є
надлишок електроенергії через те, що значна частина виробництва вона не працює. Ми будемо частину цієї електрики експортувати, але ми можемо частину використовувати для майнінгу так само. Я думаю, що якщо ми подивимось на різні галузі, ми в кожній галузі знайдемо те, що дійсно Україна може запропонувати світу. Але окрім цього, звичайно, нам потрібна загальна економічна національна ідея. Є національна ідея, а є економічна національна ідея. Тобто ми маємо як нація разом, да, спільно вигадати, тут звичайно лідерство має взяти влада. От що буде цією економічною національною ідеєю України, якою вона буде залучати інвестиції? Тому що на сьогодні вже багато країн пропонують верховенство права, багато країн пропонують послідовність економічної політики, багато країн пропонують мотивованих і кваліфікованих працівників. Це вже не рідкість у світі. Нам потрібно це як базовий комплект. І щось додаткове, що буде нашою конкурентною перевагою на світовій арені в майбутньому, з якою ми будемо крокувати світом, змагатися за світові гроші і залучати їх в Україну. Деякі економісти кажуть, що те, що зруйнувала Росія за 3,5 місяці, треба відновлювати років 10-15. Як вам такі терміни? Все залежить від того, що ми будемо будувати, що ми будемо відновлювати. На сьогодні є дуже багато в світі різноманітних технологій, які дозволяють скоротити суттєво терміни будівництва, які дозволяють будувати вже не ті будівлі, які були у нас були, не ті об'єкти, не ті активи, які у нас були, а набагато сучасніше. Звичайно, це на це не підуть 2-3 місяці, півроку і навіть рік. Дійсно, це будуть роки. Але ті роки, які це буде будуватися, по-перше, у нас буде робота у всіх в той час, коли буде відбуватися це відновлення економіки. А по-друге, у нас є чудовий шанс зробити це одразу сучасним. Тобто ми можемо не трансформуватися, не проходити цей тривалий шлях, який проходили західні країни, поки вони перетворювалися з того, що вони були, на те, що вони є сьогодні. У нас є величезний, просто унікальний шанс зробити цей скачок. Тобто одразу будувати те, що вони будують сьогодні, найсучасніше. І вони нам у цьому допоможуть. Тому мені здається, що це якраз для нас шанс, а не якісь втрати. Тобто все залежить від того, як ми це використаємо. Якщо ми це використаємо, то це для нас унікальний шанс одразу перетворитися із країни, яка була вчора, в країну найсучаснішу 21-го століття. Дякую, спасибі за інтерв'ю. АГС Гарбельська, співзасновниця проекту «Ліга Антитрасту», була на зв'язку з моєю студією. Таке велике